Місто-курорт Східниця відзначило своє 500-річчя. Щорічний фестиваль «Східницьке літо» відсвяткували у новозбудованому амфітеатрі. Це спільний проект містечок-побратимів «Полянчик» і «Східниця». Тішимося, що тут у вас постав гарний об'єкт. Схожий амфітеатр є у нас, його збудували рік тому, він трохи менший. Вітаю вас із цим, вам є чим пишатись. Цей проект на 90% профінансував Євросоюз в межах транскордонної співпраці. Бюджет амфітеатру склав понад 500 тисяч євро. Ми зробили проект, подали його до Євросоюзу. Ми, напевні, горді з того, що наш проект зайняв третє місце в Євросоюзі, 167 проєктів. У нас тут велика площадка, ми її плануємо зимою робити як каток. Східниця активно співпрацює із містом-побратимом Полянчиком ще з 2008 року. Цьогоріч тамтешні господині вже традиційно почастували своїми смаколиками усіх охочих. Привезли наші пиріжки з м'ясом, привезли булочки, хліб зі смальцем. Такі наші традиційні наїдки для частування. Тепер у місті-курорті Східниця мають намір організувати на новому рівні спільні україно-польські фестивалі.